Відео з місця ДТП поблизу містечка Тржінець, Чехія, оприлюднили чеські колеги. У неділю 11 листопада близько 4 ранку мікроавтобус із закарпатськими заробітчанами, жителями Хуського та Виноградівського районів, зіштовхнувся з каміоном. Удар був такої сили, що обидва автомобілі з'їхали з дороги, а мікроавтобус ще й перекинувся на дах. В результаті аварії четверо українців загинуло. П'ятого у важкому стані транспортували до лікарні. Дізналися ми про дану трагедію, так як всі, в засобах масової інформації та соціальної мережі Facebook. Дійсно, трагедія сталася у п'ятьох сім'ях, двоє з яких знаходяться в селі Кіриші, це територія Хуської міської ради. Василь Сабадуш додає, що наразі одна із сімей постраждалих звернулася до Хуської міської ради за матеріальною допомогою. Вже на найближчому засіданні сесії гроші родинам виділять. Це їхні чеські закони. Звісно, це сталося на їхній території. Вони визначають повноваження таких, щоб звернутися до їхньої поліції. Ми поки що не маємо. Це лише компетенції Міністерства закордонних справ, дійсно. І ми не зверталися до правоохоронних органів Чеської Республіки. За кермом мікроавтобуса був 20-річний Євген Росоха. Родичі кажуть, хлопець їхав додому до вагітної дружини. Був дружений, да, жінка, жінці 17 років. Їздив часто в Чехію, ну так це стало. Тож ще невідомо нічого, хто там був винуватий, там йде ще слідство. Родина досі не може оговтатися від трагедії. Із матір'ю юнака поспілкуватися не вдалося. Жінка з хати не виходила. Хлопець нормальний, хороший, повний життя. Якби жити лиш, трудився, змагався. Знаєте, ще я дуже накипаю, що нашим правителям треба подякувати за те, що наші діти мусять так тяжко копійку заробляти і по світу ходити. Коли ви дізналися про трагедію? Понеділок. Понеділок на обід. Ну, батьки або бабка дізналися ще вечором, а пізніше трошки. Процедура ж репатріації тіл загиблих тягнулася 9 днів. І тільки на 10-й заробітчан у трунах доставили додому. Одним із пасажирів мікроавтобуса був односельчанин Євгенія, 46-річний Михайло Вовчок. Нічого не відомого, так, що відомо, що йшов додому. І не один раз він і з дому йшов, і додому йшов. І сам колись людей возив, і за рулем був, і прочі, і заробляв, бачите, у будинках все тільки заробляв, не обманом, якимось шляхом, все через музлі, все. Роками він ходив на заробітки. Сьогодні загиблих поховали, а про історію ще одного пасажира мікроавтобуса, який дивом залишився живим, ми розповімо у наступних випусках «Часу».